Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз ми говоримо про таке. У Дніпрі до Дня міста пройде благодійний ярмарок. Сьогодні в наших гостях Ганна Чайковська, координаторка заходів Координаційного штабу волонтерів Дніпра, та Наталя Устіменко, координаторка напрямку гарячого харчування Координаційного штабу волонтерів Дніпра. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, добрий день. Прийшли до нас в гості. Пані Ганно, почнемо з вас. Розкажіть, що за ярмарок, де, коли, наскільки? Дякую, що запитали. Благодійний ярмарок, присвячений Дню міста Дніпра, відбудеться 10 вересня. Відбудеться він на набережній, там, де і минулого разу. Це вже друге. Ми проводимо такий благодійний ярмарок для того, щоб допомагати нашим захисникам та захисницям. А розкажіть, власне, як минув минулий ярмарок, і що там було, скільки грошей зібрали? Минулого разу ми зібрали більше 30 тисяч гривень. Ярмарок був невеличкий, це було зроблено тільки волонтерами міста Дніпра, координаційним штабом волонтерів Дніпра. Але це теж така потужна сума, яка пішла на пошив зимової форми, військової форми для наших захисників та захисниць. Що було минулого разу на ярмарку? Минулого разу було представлені багато відділів, те, що є в нашому координаційному штабі. Це і виставка бронежилетів, це і виставка гарячого харчування. От Наталя більш детальніше розкаже, це смаколики, які ми виготовляємо. Це і продукція, яка виготовляється в нашому штабі. І ще були майстер-класи та інтерактиви. Як багато дніпрян долучалося, цікавилося, підходило, купляло, донатило? Так, донатило багато дніпрян. Не всі скупляли щось, але донатили. І ми дуже вдячні всім дніпрянам, хто завітав до нас минулого разу. І ми будемо вдячні, якщо ви завітаєте 10 вересня на День міста. Тож, власне, що буде 10 вересня на ярмарку? 10 вересня буде більш масштабний ярмарок більш масштабний. Ми запросили ще партнерів, які долучилися до нас. Це торгівельні марки з Дніпра, які теж будуть продавати свої товари. Ну і також будуть представлені товари з волонтерського центру. Я так розумію, що ваші партнери будуть продавати товари і ці кошти будуть віддаватися? 100% коштів йдуть на пошив військової зимової форми для захисників та захисниць. Тобто цього разу також ми досі збираємо на пошив форми. Що так. За форма? Можете, будь ласка, детальніше розповісти, наскільки вона теплою, чи це демосезон, чи це вже зима? Так, це зимова форма. Ми влітку, на початок літку збирали на літню форму, зібрали на 5 тисяч комплектів. Тобто ми пошили 5 тисяч комплектів літньої форми. Зараз ми збираємо на зимову форму. Потрібно дуже багато, ви розумієте, що дуже багато наших захисників, які це потребують, тому що скоро вже буде прохолодно і треба їм допомагати. І ми робимо зараз все для того, щоб зібрати найбільшу суму. Якщо у вас немає можливості долучитися до ярмарку, можливо, ви не в місті, у нас є офіційна сторінка «Волонтери Дніпра» в Інстаграмі, і там є ссылка на банку «Монобанк», де можна задонатити гроші на військову форму. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, власне, що буде смачного на ярмарку в суботу? Так, наш відділ планує різноманітні смаколики, це як завжди, і трубочки, це як завжди, то, що люблять військові наші, то, що ми їм кожного разу пропонуємо у наших гарячих обідах. Це і рогалики, це і зефіри, це різноманітні смаколики, які були виготовлені партнерами нашого відділу з початку війни. Ми дуже багато залучаємо до цих сил, тому що не можна приготувати без душі, без хороших продуктів. І це все в нас є, все це ми придбаємо різним волонтерським коштом і волонтерським способом виготовляємо. З нами партнують багато ресторанів, дуже гарних, дуже вишуканих у мирний час. Але й тепер, які готують нам гарячу їжу для військових, з великою любов'ю. Тому вона з самих простих інгредієнтів виходить дуже гарною та смачною. Пані Наталя, а ви також будете так присутні так, на ярмарку? Так, а як же? Що для вас означає цей ярмарок?
Це можливість ще якимось чином, окрім приготування гарячої їжі, долучитися до допомоги нашому фонду ТАПС та Координаційному центру волонтерів Дніпра, які роблять величезну справу для забезпечення військових, які охороняють саме наше місто. І я вважаю, це найголовнішою нашою метою всіх, хто волонтерів, які роблять і в координаційному центрі, і всіх волонтерів душею, які прийдуть до нашої ярмарки і долучаться у вигляді донатів, отримуючи за це і гарні речі, і смаколики. Та що трішки хочу ще додати, що в нас буде ще на сам кінець цієї ярмарки буде такий аукціон, де за донати ви будете отримувати такі собі жетончики, які будуть грати потім в аукціоні, і може якусь дуже цікаву, дуже незвичну річ можете принести додому та потім показувати своїм нащадкам і казати: ось я донатив на військову форму, та волонтерський центр Дніпра зробив мені отакий от маленький подарунок. Дуже гарні та незвичні вони будуть. Тому долучайтесь, приходьте і будьте з нами у такі важкі часи, як така страшна війна в нашій країні. Пані Наталя, ви координаторка напрямку гарячого харчування в координаційному штабі волонтерів Дніпра. Розкажіть, будь ласка, про те, як годуєте з перших днів повномасштабної війни усіх, кого тільки можна. Так, з початку війни це так було. Так і було, що годували всіх, хто цим потребував. Не тільки ТРО, не тільки військових. Потім вже приєдналися в нас соціально незабезпечені люди. Потім дуже велика кількість переселенців, біженців. Це був такий собі велика хвиля, яку треба було всю загасити і нагодувати першим чином. Тобто люди потребували гарячої їжі. Це було насамперед зима, дуже холодна весна. І ми працювали великим штабом, дуже великим штабом для того, щоб обігріти всіх і накормити. До нас залучилися багато, зараз навіть не можна сказати, які кількість цих ресторанів, домашніх кухонь, якихось фермерських господарств, торгових центрів, які були здатні на все, аби тільки допомогти. Це була народна хвиля допомоги. І це не можна забути ніяким чином, ніколи ми не забудемо всіх людей, які нам оказали таку велику допомогу. Я кожного разу їм дякую, тому що без них ми б не змогли зробити такий великий внесок у оборону нашої країни. Скажіть, будь ласка, чи легше стало наразі все ж координувати напрямок гарячого харчування? Я так розумію, що вже зараз, звісно ж, вже все систематизовано. От як нам на вашу думку? Так, все систематизовано. Дуже багато людей перейшли на загальну таку на потребу. Країна стала виплачувати якісь допомоги переселенцям, та багато шелтерів теж долучилися до цього, багато фондів зайшли в нашу країну іноземних, які допомогли, які оплачували і роботу майстров по приготуванню їжі і продуктів. Тому вже літом я би сказала, дуже багато точок потребуючих їжі, вони від нас відсіялись. У нас залишились тільки ті, які не змогли ніяк самі собі готувати. Ми їх залишили. Це таких людей я не можу називати, тому що це військовий стан, військовий час. Але ми до сих пір ми кормимо військових, трошки переселенців та люди, які справжню допомогу потребують, ми їм всім допомагаємо. Пані Ганна, від вас також кілька слів. От ярмарок – це насправді начебто дрібниця, але для дніпрян, які так звикли святкувати День міста, улюбленого міста, яскраво, пишно, весело до самого ранку, а в цьому році через все ж безпеку цього не буде. І ми всі розуміємо, чому. Наскільки важливий такий ярмарок, маленький,
для Дніпра? Я вважаю, що це дуже важливий захід, тому що от ви правильно сказали, що саме зараз ми вже всі трошки втомилися від того, що ми сидимо вдома, від війни, і ми хочемо допомагати, але не у всіх є можливість допомагати грошима постійно. А ярмарок – це такий спосіб, коли ти можеш прийти, погуляти зі своєю дитиною, пройти якісь майстер-класи, інтерактиви, купити смаколики своїй дитині і тим самим задонатити на військових. Тому я вважаю, що це дуже гарна можливість для нашого міста. Тому обов'язково завітайте. 10 вересня ми будемо весь день чекати усіх дніпрян та гостей. Я вірно розумію. Тобто все ж є певний відсоток людей, які втомлюються від війни, і це цілком нормально. Всі ми психологічно не можемо витримувати це. Наша психіка блокує це. І зараз я бачу, що реально багато волонтерів не просто просить донати, а щось пропонує натомість. Тобто або якісь послуги, або ті ж самі смаколики. От як, на вашу думку, пані Ганно, такий формат зараз працює? Щось дати або забрати? Він працює на 100%. Я от нещодавно була на благодійній виставці картин, де теж за донати, це всесвітня виставка картин, ми змогли допомогти нашим військовим. І це дуже гарна можливість, тому що я ввечері вдягла дуже гарну сукню, спідницю або сукню, зробила зачіску та пішла з подружками на такий захід, де я змогла культурно відпочити, а ще й допомогти грошима. Тобто я вважаю, що таких заходів повинно бути найбільше в Дніпрі, якомога більше, тому що зараз це дуже гарний формат допомагати. Пані Ганно, як зараз взагалі працює координаційний штаб Дніпра? Координаційний штаб Дніпра працює, як і працював, без вихідних. Ми робимо все, всі наші ресурси, всі наші можливості ми вкладаємо в допомогу нашим захисникам та захисницям, щоб наблизити перемогу. Пані Наталі, щодо напрямку гарячого харчування, що наразі бракує? Можливо, все ще шукаєте додаткових партнерів, поставки якоїсь їжі? Так, ми завжди шукаємо партнерів, які би нам допомогли, тому що ми би могли тоді зробити набагато більше і якусь поміч дати набагато комплексніше, ніж тільки гаряче харчування. Тому, якщо в кого є бажання і є можливість надати продукти волонтерським коштам, ми будемо завжди раді приєднатися до нашої команди. І наостанок, все ж, давайте привітаємо Дніпро з днем народження. Пані Наталі, вам слово спочатку. Вітаю вас, дніпряни. Нехай мир опанує у кожній нашій домівці. І хай ми переможемо, і ця війна буде останньою на нашій землі. Пані Ганно, також від вас кілька слів з прийдешнім для Дніпра святом. Так, я вітаю усіх дніпрян з Днем міста, і мешканців Дніпра, і гостей Дніпра теж вітаю. Я бажаю, щоб в кожному домі був достаток, було благополуччя. І ще хочу сказати, що не забувайте гуляти прекрасними вулицями нашого улюбленого міста, тому що у кожного з нас є якась дивовижна історія, яка пов'язана саме з містом Дніпро. Дякую вам. Дякую вам. Впевнена, що обов'язково відсвяткуємо наповну після перемоги в День міста. І мені здається, після перемоги кожен день буде День перемоги і кожен день буде День міста Дніпро. Так. Нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ганна Чайковська, координаторка заходів координаційного штабу волонтерів Дніпра, та Наталя Устіменко, координаторка напрямку гарячого харчування координаційного штабу волонтерів Дніпра. Говорили про те, що, власне, до Дня міста є такий подаруночок, буде невеличкий ярмарок у суботу на набережній, там, де він приходив і минулого разу. Телеканал «Відкритий», Анна Громанчук, дякую, що нас дивилися.